Вітаю. Думаю, у багатьох є така проблема, як низький FPS в гамі. І я знаю, як це виправити. Є така програмка, як Lossless Scaling. В ній є вбудований генератор кадрів. Тип масштабування вимикаємо. Потім нам потрібно зайти в Review Tuner і обмежити FPS до 30. Це якщо ви хочете, щоб FPS бустився до 60. Обмежуємо. Потім, як ми бачимо, почало подьорватись. Обмеження працює. Заходимо в нашу програмку, натискаємо, переходимо до гри. Працює, все плавне. Є легенькі мазки, але це не критично. Грати все одно зручніше. Воно взагалі не заважає. Посилання на програму я залишу в описі під відео або в коментарях.